3333 кущі винограду вирощує з 2012 року винороб Влад Чопак на 3 гектарах орендованої навчально-дослідної ділянки у селищі Середнє, що на Ужгородщині. Потрібно регулювати врожайність, не дозволяти винограду рости, скільки він собі хоче. І оптимальний такий показник вони називали не більше 1800 грам винограду на кущик. Тобто від цього вже залежить урожайність, да, з гектару до 5 тонн з гектару. Фурмінт, липовина, жовтий мускат, трибілі та червоний каберне савіньйон – такі європейські сорти винограду вирощує Влад Чопак. З них робить вино. Вина з цього виходить вже за роки, які ми працюємо, бачимо, що десь так в районі 70-65%. Да? Тобто 5, якщо помножити на 65%, то десь 3,5 тонни. Трошки менше може бути вина. Ти вже в літрах. Наразі сам поки що справляюся, бо раніше, коли починалося, був ще грант, тоді була команда, була заробітна плата усіх, да, з проекту фінансувалося. Був ресурс, який можна було використовувати для створення цього всього. Да, але грант закінчився ще в 2015 році, то вже 4 роки пройшло. І якось все це треба підтримувати. Винороб наразі ліцензії не має, тому вино не продає. Лише пригощає та бере участь у фестивалях та виставках. До слова, часто отримує призові місця. Це важка праця, насправді. Да? Причому вона ще важча для тих, хто не лише вино робить, але й виноградник має. Дуже важко в тому плані, що кожен винороб – це, як би правильно сказати, злочинець виходить. Да? З одного боку, людина намагається створити місцевий продукт, да? Розвивати якось регіон, економіку, да? З іншого боку, вона змушена знаходитися в тіні, да? Бо не може працювати офіційно. Ну, я вважаю, це дуже погано. За таких обставин розвиватися виноградарство та виноробство просто не могло. І як результат – занедбані державні виноградники, порослі чагарниками, здичавіла лоза. Продати їх не можна, це державна власність, можна лише брати в оренду на 1 рік. Але який зміст виноробу орендувати виноградники на такий малий термін? Питання риторичне. Подивіться, що робиться з виноградниками. Нічого, тому що ми на них впливу не маємо, землі державні і... Поки за 3 роки успіху нема. Для порівняння, колись Закарпаття мало під виноградниками приблизно 17 тисяч гектарів, зараз до 700. Коли Україна дістала незалежність, чомусь ніхто не відпрацював нормально законопроект, який би дозволив виноробам на кшталт Владислава ними стати і бути... в законі декриміналізувати виноробство теруарне взагалі. Любий силовик міг прийти сюди і сказати, о, ага, ти там вино випускаєш, пішли в тюрму або давай штраф, ну і так далі. Винороб взагалі не мав права продавати свою продукцію в наших магазинах. І чому це ставалося? Тому що для того, щоб дістати ліцензію на виробництво, яка там ну, недорого коштує, там 700 чимось гривень, але треба було виноробу там декілька років, 2-3, ходити, їздити до Києва, там носити хабарі і дістати 140 дозвільних документів. Нам би треба підтримувати більше таких виноробів, які мають свої виноградники. Дуже добре, що минулого року прийняли оці зміни до закону, де от саме надалася фактично підтримка таким виноробам. Да? Бо якщо у тебе є виноградник, тобі легше набагато отримати ліцензію. Це реальний стимул. Я сподіваюся, що зараз він якось потихеньку почне реалізовуватися. Просто ну, є десь якась інерція в людей, да? Не одразу реагують, ну, потихеньку піде, я думаю. Шанс відродити виноробство та виноградарство з'явився 1,5 роки тому завдяки сприянню народних депутатів від Закарпаття Роберта Горвата, Василя Петьовки та Валерія Лунченка. Мова йде про закон України номер 2360 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, який спрощує ліцензування малим виробникам вина. Зараз, щоб люди стали виноробними, для цього треба документи, які підтверджують, що це твій участок, чи орендований, чи у власності. Друге, треба мати обладнання, на якому ти вже робиш вино, там, ну, прес і так далі.
Третє – це ти мусиш мати свою або договір з акредитованою лабораторією, яка ліцензована і яка може там перевірити якість і так далі. І четверте – мусиш бути, отут зверну увагу, тому що в законі, який ми проголосували минулого року, були враховані товариства, а вже в бюджеті я протягнув правку, яка, бо мене дуже просили винороби, яка дозволяє і фізичним особам-підприємцям ставати виноробами. Це дасть можливість вийти малим виноробам із тіні та вільно конкурувати не тільки на українському ринку вина, а й гідно представляти українські вина у Європі, вважає Роберт Горват. Адже всі передумови для цього є: клімат, ґрунти, традиції виноробства, які передавалися з покоління в покоління, а також підтримка з боку держави. Уже третій рік поспіль держава виплачує компенсації. На сьогоднішній рік це 400 мільйонів. Компенсація за саджанці, по-моєму, 80 гривень зараз буде за один саджанець. Ну, це не тільки винограда стосується, там, а інших і яблуні, і груші. Виноробна галузь в Закарпатті відродилася, і, ну, можливо, зайшли інвестиції чи наші, чи там сусідніх країн, і виноробство як таке дало би робочі місця, дало би якісний продукт і добавлена вартість залишалася тут, щоб ми не були спонсорами у економік Чилі, Франції, Італії, а щоб ми були спонсорами у себе вдома в своїй країні. Наступний крок для розвитку українського виноробства та усього садівництва – земельна реформа, яка саме зараз на часі. У всьому світі земля є товаром, крім України, Венесуели, Куби. 5 або 6 країн – це такі пострадянські по світу розкидані країни, Ангола, по-моєму, в яких земля не є товаром. Для того, щоб земля могла бути засаджена культурами, які дадуть робочі місця, які можна буде експортувати, які смачні і на цій землі потрібно їх вирощувати, от треба голосувати нам земельний закон. Виключно українці, резиденти, мають право бути власниками землі, купувати. Не резиденти, це тільки оренда при умові того, що ти добросовісний орендатор, який там не просто взяв оренду, щоб там здавати в суборенду і так далі. Варто додати, Влад Чопак – це приклад того, як можна і треба продуктивно використовувати наявні ресурси для розвитку виноробства. Наразі винороб займається введенням в експлуатацію цеху з виробництва вина, далі збирає документи для отримання ліцензії, яку планує отримати влітку. І вже з осіннього урожаю офіційно продаватиме власне вино у перспективі розширення площ та вихід на європейський ринок.